радіо на дотик. На дотик. Щодо кабів і цих загроз, і книг, ну так ніби от на третій рік, 2,7 місяців повнокровної війни, ми собі дозволяємо ці фестивалі і навіть ці форуми, і навіть зараз ми теж порушимо з тобою цю тему, дітей долучаємо, тому що йшлося в дискусії, в якій ти брав участь, про дітей і війну, і про те, як з дітьми говорити про війну. Що про це ти скажеш? От, да. Чи не наївні ми, і чи не безбашені? Тиждень тому одна письменниця, моя з ними френдеса, вона живе у Львові, вона виступила, вона виклала допис про львівський форум. Видавців. І каже, що чи доречно це, стільки грошей на це пішло, а можна ж було не там на дрони. Їй говорять, що це не війна, як в умовах Другої світової, так? Коли ми зранку до вечора всі на заводі робимо снаряди, ходимо в мішковині, їдемо з консерв в гуманітарку. Ну, ми трішки в інших культурних, гуманітарних, цивілізаційних умовах перебуваємо. Так. І зараз, коли ми розуміємо, що потужності інформаційної війни зовсім не ті, що всередині ХХ століття, ми маємо генерувати ідеї, смисли, цінності, не просто генерувати, вони мають постійно циркулювати. І вони не можуть бути в цифровому плані, тому що в цифровому плані значно легше маніпулювати, так, навіювати, створювати ефект штучний посправди. Штучний інтелект зараз робить все, і голоси, і обличчя, і все, що завгодно, так. А реальні офлайн-зустрічі – це емпіричність. Так, дотичність. Це вміння, це спосіб, якщо експерт щось не те сказав, мінуточку, стривайте, я не погоджуюсь з вами, рука з зали, людина може інтерактивно вигукнути і вступити в полеміку з людиною. І, можливо, людина, яка сидить в залі, скаже щось розумніше, ніж те, що експерт сидить на панельній дискусії. Так. І це супер можливість. А давай швиденько по своїх заходах. Я брав участь у дискусії про... Та можна швиденько, спокійно, Я брав участь у дискусії про те, як з дітьми говорити про війну. І це дуже важливо. Це дуже важливо, так. І мені було цікаво, що в назві не була проговорена тема книжок безпосередньо, хоча, звісно, акцент, що ми читаємо книжки і говоримо через досвід книжок, але діти зараз читають не лише книжки. У мене син починає день з новин. Да, він просинається зранку, вмикає телефон і читає новини, що відбулося за ніч, поки він спав. Так. І ми його не обмежуємо в цьому, ну тому що ми живемо в цифрову добу. Да, да, у нас є батьки, у нас є програма з батьківським контролем на телефонах, там шкідливий контент, деструктивний, ми контролюємо. Ну, а новини? Але новини в медіа, даруйте, ну ми живемо в таких умовах, коли це треба знати і так, дітям. Так. Зрештою, вже... нам 11 років. Скількості, да, 11, ну, да? Це вже свідома людина, да, яка робить висновки від прочитаного. Вона знає, що проти нас чинить геноцид, що це не хто просто... його чинить, що це його чинить імперія проти так. нас, що проблема деколонізації, вона важлива для нас, у нас одна з титульних проблем. І у нас багато дискусій в родині відбувається після цих новин. От він приходить, почитав, і йому треба тепер відрефлексувати. Ми сидимо з ними, обговорюємо цю новину. І тому, да, от ми, звісно, говорили багатою мірою про через досвід книжок, і там пролунало про те, що дуже багато письменників пишуть, по-перше, з 14-го року, з 22-го, звісно, надпотужний бум. Ну, я думаю, що вже кілька сотень книжок з 22-го року, дитячих, написані про війну. Але ми говорили про те, що є різні експертні інституції, які фахово відслідковують якісну художню літературу, фіксують для себе, от що вони рекомендують. Це хороша книжка, ми її рекомендуємо. І, здається, станом на літо цього року таких книжок було близько півсотні, 40 з чимось. Це от ті, що рекомендують. Саме вони, для читання з дітьми або читання дітям, так? Ну, так, да, що це непогані книжки, хороші, про, які описують досвід війни. Українських саме авторів, саме українцями написаних. Коли ви про це дискутували на цій панелі, на цьому читай форумі, чи звучала думка про те, що все одно треба дітям щось придумувати? Бо от в цій студії, мені здається, один з крайніх етерів був якраз про те, що
дитячі психологи, і це є суперечка, давайте не говорити дітям. От давайте ми спускаємося, але ми спускаємося в підвал не тому, що русня КБ запускає, а тому, що ми там будемо шукати скарби, ми там будемо рятувати це. Ну, тобто все одно не розкривати дітям всієї правди. Ну, от як ти на це? Я згадую розповідь Івана. У нас брали участь ці дискусії, і, окрім мене, ще Оля Баранова. Вона була представлена як медійниця, яка і як матір чотирьох дітей, так. І у них в родині впродовж всього її материнського досвіду культ книги. Так. Вони з дітьми багато читають, дуже читають. Так. Це обов'язковий ритуал зараз з меншими, щовечора у них книжка. Так. І вони не просто читають, вони потім обговорюють, да, що вони прочитали, які в кожного рефлексії з приводу цього. О, да, Оля у нас ще з книголісся сприймається як людина з книгою. Книгоцентрична. Книгоцентрична людина, так і є. І всі її дописи, Фейсбук, Інстаграм, все це все про книги, цитата дня, і це постійно з дітьми, і зараз з молодшими, так. Іван Андрусяк, письменник, перекладач, публіцист, популяризатор витісненого покоління. Це оці вісімдесятники, які прийшли на зміну шістдесятникам. Він тривалий час пише публіцистику про них, відстоює пам'ять їхню в нашому медійному просторі. І він в минулому ще видавець. У нього було своє видавництво. На жаль, ковід вплинув деструктивно на існування його видавництва. Довелося його закрити. Але я думаю, що це дуже суперевський досвід видавця фільтрувати, здійснювати селекцію творів, бачити вже вартісні книжки, ага, в проєкції на майбутнє. І він, до речі, говорив, що він каже, я б хотів ще звернути увагу на книжки, які написані про досвід окупації для дітей. Ага. Каже, да, ми дуже українські письменники дуже багато пишуть про війну, але це досвід тилових міст. Так, так. А каже, вкрай мало книжок про життя в окупації для дитини. І каже, от я це майже його цитуючи, дослівно, на жаль, не скажу. Що от він каже, я можу згадати лише дві книжки, які, на мою думку, настільки вартісно написані, що вони залишаться в історії, і ми про них зможемо потім там через 10, 20, 30 років говорити про щось вартісне, яке зафіксувало цей досвід дитини в окупації. Це була книжка Оксани Давиденко «Приведуся». І там хлопчик-герой, він ще цікавий тим, що він живе в окупації і здає українцям позиції окупантів. І потім по цих позиціях прилітають. І у мене була дискусія про те, цікаво, от ми зараз дуже багато говоримо про те, що нам досвід нашої війни треба на Заході репрезентувати, проривати їхню бульбашку, їхнє уявлення про хороших русських, що не всі русські хочуть війни, це все Путін їх змушує. Так. А треба показувати, що всі хочуть. І багато хто радо біжить. Добровільно і про це заявляє. Радо і натхненно, дайте йому тільки таку можливість. Повбивати і нищити на нас. І от якщо на Заході цю книжку перекладати, от як вони, це ж вони там одразу травматично. Це дитина допомагала вбивати росіян, це ж, мабуть, складно буде. І ми, я потім виклав допис про це в Фейсбуці і тегнув пані Оксану, вона у мене у френдесах. І вона сказала, що коли вони в Швеції презентували цю книжку, то шведам це було дуже цікаво. Цікаво. І на цю книжку був інтерес і попит, шведи її активно купляли. І каже, я от, до речі, цього не відчула, да, що шведи сказали, о, тут дитина допомагає вбивати ворогів. Каже, пройшло все адекватно. Ну, думаю, треба ще на німцях протестувати і на італійцях. Німці найбільш обережні в цьому сесії, дуже все тримаються за цю ідею. Я тоді ці всі думки мене спровокували мислити. Да? Я це озвучив під час нашої дискусії. У мене допис був потім в Фейсбуці, я потім це дискутував зі своїми студентами на парі. Мені цікаво було знайти цю відповідь. Ну чому немає книжок про життя в окупації, такого масиву і якісної літератури? Ну, я для себе знайшов, як мені здається, таке пояснення, що, по-перше, новини, які ми чуємо про життя в окупації, це новини, від яких можна посивіти. Це перше, і вони дуже відфільтровані, і вони краплями. Ми чуємо 10% від того, що відбувається в окупації, від цих 10% іноді просто, ну, ти відходиш годинами, і ти не можеш повірити, що це справді відбувається. А тепер нам треба зрозуміти, що нам ці 10% треба, мабуть, все ж таки, ми не можемо там, наприклад, історії про зґвалтування. Ми розуміємо, що
треба дітям пояснювати, яким чином, що і таке відбувається. І таке відбувається, да. Але... і треба мати якісь... Для слова, себе. Механізми, так, так. Да, да. Але все одно ти думаєш, оці 10% треба, ну, хоча б до 7 зменшити для дитячої аудиторії. А то і більше зменшити, так. Да, да, і да, знайти слова, щоб їх переповісти. І, по-перше, це великий етичний виклик, не всі письменники можуть. Готові. Да. Ну, і, по-друге, ну, мені здається, що це вимагає величезної професійності. Угу. Ось цей досвід жахливий, да, жахливий, деструктивний, який може психіку руйнувати, органічно, майстерно, психологічно достовірно, при цьому, щоб це не було фальші, так. Щоб дитина, а діти вони дуже добре відчувають, коли їм брешуть, угу. І коли їм не договорюють. Я от теж потім в дискусії це згадував, що у нас у дорослих це раціональні механізми, угу. Ми логічно це вимірюємо, а діти ще не напрацювали, і вони дуже інтуїтивно, легко ловлять ці фібри, коли їм не договорюють правду, а коли до них поблажили. А ви діти, ви все одно це не роздяємо. Що вам там, що це вам маленьким, да. І це треба, по-перше, мати високий рівень майстерності для цього, а по-друге, є ще такий виклик етичний, бо багато письменників, які починали писати про досвід окупації, але самі не були в окупації, їм потім казали, а ти не маєш права про це писати, бо ти цього не пережив. Не пережив, так. Ти, по-перше, або привласнюєш собі досвід інших людей, ти вкрав їхні історії для свого роману, щоб їх там спростити, спримітивізувати. А по-друге, можливо, ти взагалі викривлюєш цей досвід. І все було не так. А треба розуміти, що нам важливо певним, да, є художні прийоми, перебільшення, увиразнення, стилістично там покращити щось. Але все одно нам важливо документувати навіть в художній літературі те, що відбувалося насправді. А якщо ми це просто повністю вигадуємо, ну це певним чином дискредитує реальний суб'єктний досвід. Потім теж ми багато говорили про те, що перебування в цих новинах і в цих подіях, воно впливає на письменників так, що, по-перше, ну, я не знаю, чи є дослідження про це. Це от письменники говорили про свій досвід зі спілкування з дітьми, враження суб'єктивні. Що дітям вже не хочеться багатьом читати про війну, їм хочеться відволіктися на щось казкове, дитяче, бо, в принципі, да, от я кажу про свою дитину, він вона зранку так, встає, да. І в нього всі новини про це, всі розмови в родині про це, він іде з бабусею гуляти на двір, вона сидить і рядом бабусі гомонять на лавочці про це, і треба трошки перемикатися, да, ага. І письменники багато, хто дитячі, кажуть, геть, нам складно про це писати. Ми розуміємо, що це досвід, який потребує дуже багато моральних, ментальної зусиль. Концентрації, зусиль. І коли цих зусиль мало внаслідок просто, подій так, всіх так, цих так. Прильотів в сусідні будинки, то ще й сконцентруватися, нам легше писати про щось інше. І врешті в дискусії, до чого ви прийшли, чи там не було сенсу приходити до чогось одного, просто тут було висловлювання, як тут з дітьми і що. У нас була бути. Годинка, ми оце проговорили все це, і потім пішли, пішло воно бурлити в соціальні мережі. Я кілька днів про це писав, оця моя дискусія, вона мотивувала кількох моїх френдес, письменниць, казкарок, потім свої дописи написати, і у нас така пішла вже мережа рефлексій в Фейсбуці на цю тему. Ланцюгова реакція, так. На цю тему. Ну і до чого більшість з твоїх там френдес і френдів приходять, що все-таки розповідати, все-таки чи про казки дітям і щось інше давати. І як тут не травмувати додатково дітей? Вони всі говорять, що про це писати треба, але про це писати складно, і про це стає ще складніше писати з кожним роком, з 22-го. І що цілком може бути, що після перемоги і коли можна буде видихнути, там з'явиться знову, може, якийсь там хвиля, спалах такої літератури, коли вже можна буде не обертатися на те, що діти щодня отримують. Я думаю, що після перемоги підростуть вже діти, які пережили досвід і окупації, і біженці, і вони будуть писати місць. Казки. І вони вже будуть описувати власний дитячий досвід, і це буде дуже унікальна, я думаю, література. Радіо на дотик.